Уставши, я просто не накрашена. І все. У мене такі глаза, отак, посажені. Точніше, опущені уголки, отак. А якби були отак, наприклад, то вже би не казалось не уставши, так? Oh.
шугаринг и ламинирование ресницы бровей. Вот. Я типа не делала ничего с лицом, там всякие процедурки и так далее. Даже если не стримить, а сделать ТикТок с монетизацией и делать классные видео. Ты шо? Ты шо? Там дуже хорошие деньги можно зарабатывать. Ой. Конечно, все жалы на Эки 30, на 70. Для кого-то, для кого-то, и не дуже багато, но для мене нормально.
так, типа ти можеш сидіти цілих, там, наприклад, 3-4 часа і нічого не заробити. І ти дуже виснажуєшся від цього, а можеш посидіти там час-два і все, і заробити кучу денег.
цю зрілу. Two bottles.
Зуби жовті. Та біля мене жовті. Я собі нравлюсь. Така мілашечка взагалі. Все, так і падлися. Так і проводять. І будеш така. Ні, я не хочу, я буду такою. Ще так, буду ще так. Так, завяжу собі платочок. Ні, ти якась бабушка така, що в церкву ходить. Така якась. Бабушка-мілашка. Мілашка-сай. Я якась відьма, бабка така, на лавочці сидить. Проститутка. А я хто така? О, ти, та ти, блін, в реалі така, знаєш, оця, що собачка з двора виходить, зінка. Ні, я ця настояща християнка. Так. Доброго дня. По неділях.
блін. А ти не хочеш на той страничці вести? О. А ти не хочеш на тій страничці вести? А толку? Там нема актива. Там нема. Ну, в мене там максимум 1000 сидить і толку з неї. Типа, я, ну, заробляю там на стрімах так же само, як і тут. Ну, іноді, звісно, не так. А ти тут на монетизації, так? Да? Тут, блін, сижу, отак любив бабки хоті. Я, блін, скоро отакої стану, понімаєш? Із-за того, що я, блін, стараюся, воно ніхера, блін, не залітає. Може поміняти этот задній фон? Може із-за цього? Та який фон, боже? Ти подивися, там тяжкість, там пішла. Ти подивися на відео, які залітають, блін, на цьому тік-ток, якась сране, якесь гамно, блін, не без мікрофона, без фона, без ніхера, і все, все прекрасно, блін, а у мене, блін, світ, фон, ну, типу, у мене красивий світ стоїть везде, коротше, і ніхера. Та-та, обідно, дуже обідно. Коротше, я скоро буду знімати якусь крінжатину жорстку. Щоб ліжби залітали відео. А тут на скільки залітають у тебе? На 20, на 30, так? Да? Ну, в мене одне є на почти 700 тисяч. Одне єдинственне. Ну, так це одне, блін. А так, ну, є ще одне на 300. І є, ну, коротше, перед цим десь тиждень назад десь по 50 тисяч залітали відео. Всі. Монетизація рахується з тих, що подивляться в рекомендації твої відео. Ті люди, ти знала? Ні, там не в рекомендаціях, там, коротше, люди, вважається, люди, які подивляться відео от 5 секунд. Тобто, якщо ти отак подивилась і зразу перегорнула, ти не вважаєшся. А якщо ти, типа, осталася, то ти вважаєшся. А я дивилася розбор в Ютубі, що тільки коли люди подивляться в рекомендаціях це відео. Якщо на тебе людина підписана і подивилась твоє відео, це прямо, типа, підписчики твоє відео, то це не рахується. У мене всі відео у мене написано, підписники там 2% дивляться, а рекомендації 98%. О, це дуже хорошо. Ну так, а толку? А толку з того? Це тупе. А ми там відео по 10 мільйонів, бо ти прикинь, скільки це грошей. Я цілий год не заробляла гроші з відосу. Я подключила пару тижнів, 2 тижні назад. І то случайно, я думаю, блін, подивлюся, типа, зайду, типа, включи двойну ету, защиту на ету. Да. І така дивлюся, в мене, ну, стоїть Германія, німецький номер мій. Така, блядь, а ну-ка, заходжу, підключиться к монетизації. Сука, давай, це що за хуйня? Ти прикинь, цілий год я не получала деньги, там такі відоси залита. Ми там полями почти кажуть.
дохера денег. Це реально дуже дохера. Мені так обідно було. Ну нічого. Зато ти будь хорошо, ти підключила, що це тіпа, я ще не виводила. Я ще не виводила. Мене 30-та числа зможу вивезти. І я ж не знаю, воно скаже мені якісь німецькі документи, підтвердження чи ні. Бо дивилася, некоторі люди кажуть, що надо дає там на якесь підтвердження, що ти з Німеччини в реалі. А ну і хорошо, яке підтвердження, що ти з Німеччини? Ну, типа, знаєш, там квітанцію, що ти там оплатила щось, щоб твоє ім'я було і дата. Ну, хай, я не знаю, блін. Возьми, оплати щось. У мене є карта німецька на 2 роки, мені давали, але вона вже закінчилась. Проживання, у мене є карта німецька проживання. Так, попробуй в фотошопі заділити дату, переділити. А потім чик-чирік, приїжджай. Ой, я тебе умоляю, хто там, блін, з сраного тіктока тебе чик-чирікне. А ти знаєш, що треба підключати, якщо ти більше виводиш в місяць більше тисячі доларів, то налогу треба підключати, ну, ти повинна піти, та, де ти там, куда? В Іспанії. Куди ще, блядь? Короче, налоги ти ще теж на стороні плати. І хорошо, я поняла, но це коли ти виводиш на місцеві карточки, правильно? Ну, я на PayPal вивожу, а з PayPal на польську карту. Ну, і ти платиш в Польщі налог. І треба Польщі платити буде налог. Треба. Що ти малиш, господі? Софія вже подала. Господи, прости. Вона общалась з дівчинкою з СМР і сказала, типу, що ті дівчинки вже прийшло этот штраф. Штраф. Що вона налоги не платила. Так, звісно, якщо вона виводила на польську карточку, блін, по 20 тисяч злотих в день, то, звісно, блін, банк заінтересується, откуда ці деньги. А якщо ти виводиш потрошку, і тим більше можна виводити на українську карточку, наприклад, теж. Пишуть, блин, на торік бабки. А ми обсуждаємо важні вопроси. Вона болеша. Типа, можна виводити на українську карточку, можна зробити іще собі одну польську і виводити на неї. Можливості куча, ви, блін, таке придумуєте, я не знаю. Я колись прийшла в Міленіум і в мене спросили, откуда у вас деньги? Типа, що у вас приходять? Я так кажу. Я кажу, ну мені дядя присилає з США, типа з Америки деньги присилає. Вона така, а окей, хорошо, все. Капець. Так. Я ось границу переходила границу, це 2 дні назад, і вона мене типа така питає, типа, а мене робоча віза, я зробила робочу візу. А вона типа, куди де ви будете працювати? А я така, я не буду працювати. Типа, я вже заїжджала по цій візі, вопросів ніяких не було. Тут вона різко задала. Я думаю, блядь, не буду брехати, тому що вона зараз як десь по базі перевірить, та ну його в сраку. Я кажу, я типа не буду. Поки не працюю, просто їду, типа, кажу, до бару, поки їду, типа, до хлопця. Mm-hmm. Вона каже, хлопець, хто поляк, українець? Кажу, українець. А за що ви будете жити, типа? Кажу, у мене, типа, деньги є. А откуда у вас деньги? Кажу, блядь, отак, ти понімаєш, мене так на границі. І стояла 15 минут, мене вопросами загірячила. Піпець. А наскільки, каже, їдете на місяць, на 3? Кажу, ну, може на місяць, може на 3. Ви не знаєте, наскільки ви їдете. Я така, не знаю, типа, короче, пиздец якийсь. Жесть. Слава Богу, пропустила. А двоє людей завернула. Вообще щось прикольне. У мене карта, так що у мене ніхто нічого, слава Богу, не питає. Так мене, я 2 рази по цій візі перетинала кордон, по цій самій візі. І мене просто ні разу нічого не питали. Віза ж нам панала. А це в основному, коли робоча віза, то спрашують, взагалі раніше питали і страховку.
І цей раз я їду, типа, просто. Блю, типа, це жесть. Да, прям жорстко приколупалася. Це реально надо делать цю карту побуту. Да, тоді по ній вообще не буде ніяких вопросов. Короче, я знаю ще, що на корейському аккаунті, типа, не буде, не просять документів, поняла? І ще знаю, що можна зробити. Так, так, гарай вже. Ми зараз, блядь, то балакаємося. Ну-да, із нас. Заарештує поліцейський какой-то. А я тільки включила монетизацію, у мене відоси перестали залітати. У мене завжди на лями залітають. А цей раз новий день щось. О, бачиш, походу, TikTok не особо сильно любить продвигати тих, хто на цьому зарабатує, блін. Мене із... Я виложила, поки я включила монетизацію. Дівчинка, мені дівчинка пише, що вона у нас у всіх просрочена, типа оця карта. Да. Ну, німецька, да. Ну, там же ж вона закінчиться, треба следующу. А може, типа, поки ковід закінчився вже, чи ні? А я даже не знаю. Подожди, а в тебе була віза якась німецька? Ну, то й зникарта. Пишуть. Обсуждають наїбать тік-ток у тік-тоці. Серйозно? Обсуждають, як наїбать тік-ток у тік-токі в прямій трансляції. Ху. Почекай, пишуть, що цю карту дівчинка, вона в Германії, в Німеччині сама живе, вона пише, що у всіх, типа, до 24-го года, і продлили її до 25-го. Продлили, типа, всі карти до 25-го, попробуй скинути цю карту. Та якщо воно попросить, може мені воно просто гроші на карточку кине? Ні, якщо так, то окей, а якщо ні, то, типа, попробуй її. Блядь, це жесть, конечно. Все таки, якийсь один із адміністраторів в тіктокі сидить такий на слуха, такий ебать. І такий, блядь, блокируємо бой. Ой, мене вообще задавав блокировать постоянно. За сексуальний контент. Я сижу, я вже одіваюся отак, отак, отак. Типа все равно. У мене сидить 300 чоловік. Хто мене заблокирує, господи? Кому я всралась, послухай. Так, да, да, реально. Що за старушка? Та, жесть потрібала. А наскільки в тебе останні відео залітають? Дякую. Чуєш? А я не знаю, зараз подивлюсь. Зараз. Заплатилась за них. Із 15 тільки два відео. Боже, серйозненько, да? Із 15 відео, чи з 20 тільки два відео хорошо залетіло. Піпець. Да. Вообще, мені раніше таке хорошо. Ну, типа, 151 тисяча, ну, ти
за більше заплатилася, ніж тут. Значить, оце відео дивились більше мої друзі, іменно. Хоча просмотри почти так само. Ні, вони просто пролиснули. У мене ось оце 6,4 на мільйони залетіло. Це хорошо заплатила. І оце на 4,1 мільйона. 6. І ти коли подивилась циферки, ти поняла, я бой, ти понімаєш, ти понімаєш, тут ось 10,6, 6,7 тисяч, ти понімаєш, сука, я дивилась один, короче, аккаунт, де у чоловіка залетіло відео на 161 мільйон, і йому заплатили 3000 євро за одне відео. Прикинь. Одне відео там по-любому. У мене таке ж саме в YouTube. Я, короче, над усіма відосами старалася, а потім, короче, в одне відео я знімала 5 минут. Оцю паутинку, поняла, 5 минут я її знімала. Я її зациклила на час. Поняла, типа, цілий час у неї теж отака. 800 тисяч просмотрів. Але так завжди. А коли ти, блін, стараєшся, блін? А три каліки подивитися. Я відео в YouTube делала 8 місяців назад. І я з того відео, блін, офігенно заработала. Я тебе так з кожного відео заработала. Вже 5 мільйонів. Капець. А я ще, ну, хоча в мене там почти 7 тисяч підписників в YouTube. На останнє відео я вилажила 8 чи 9 місяців назад. Я тут взагалі нічого не заработала, нічого не виводила. Офігенно. Я заробляю кожен місяць. YouTube? Ну, типа, да, ну там трошки, конечно, но все равно. Блин, я ничего. Но я ничего и не вывожу. Ладно. Не будем скаржиться на это. Блин. Я вообще включила монетизацию, блин, хоть видосы начала делать, стимул их делать. О, тоже. Ну, у меня, конечно, его немає, потому что они у меня залетают. Да чего он так сказал, на 700 тысяч залетела. Ну и что, там 1500 лайков. Серйозно? Да. Добрий день. А що це за відос у тебе залетів? Там, де, типа, я оцей мікрофон ліплю на стол. Ага, я бачила. Я бачила. Да. А де воно тут? Нижче там. А чого ти його не закріпиш зверху? Хера. Мадемуазель. Ой, я клян. А, да. Цень так. А, ось бачу. Да, там ще одне відео є на 300 з чимось тисяч. І все одно, типа, все одно погано, типа. Да. А СМР буде, ні? Та ні, дуже. Да. Уже все. Бач, бач, а в кого як залітає? От у мене оце моя фішка, щоб я не виставила з оцими етіми, що мені люди пишуть, і я на них відповідаю. Так ти знайди якісь, може, іще, типа, фікції, ефекти оці з емоджами. Та можна. Я теж хочу щось таке знайти, але не маю. Тобі треба, а ти шукай, іменно щось таке знайдеться, що воно твоє. У мене просто, знаєш, воно нашлося, я його почала робити, іменно цю аудиторію підключила, якій подобається іменно це, оці емоджики. Бо я бачу, в мене нема такого великого разнообразия, типа, що я там... Мене не залітає, щоб я щось розпаковувала, їла. Мене таке в житті не залетить. Мене не залетить якась розпаковка, якоїсь віщі. Мене таке в житті не залетить. Це я вже знаю, перевірено мільярд разів. У мене, я замітила, залетіло. Оце, типа, там, де я оці ці погані смайлики убираю, поняла? І там, де я убираю оцю волосину, типа, поняла, цей ефект. От у мене залетіло. Да. Так ти ще раз зробила його. Так я зробила. І толку.
Я буду тепер два відео знімати цілий TikTok. Отак. Тільки він состоїть із того, що ти волосину набираєш. Заходиш на сторінці. І буду робити так, що типу, я до кінця відео її не забираю, поняла? Типа, буду так. Все скривати. Фу, бля. Отак. І колись через года три отак. А ми знімемо цю маску колись. Да, мені подобається, по суті, я вже привикла. Ну да. А в мене що є? Я, ну, понятно. Зрата губка. А губки це автоматично вилазять. Да, да, да. Да. Не добраєч. О, в мене отакі є. Коли відео не залітають, дуже багато. Блін, а ти це подожди. Я хочу його включити. Отакі. Давай я так шкрябать буду. Ти подиви, карама. Рама, давай, давай. Пару раз в день, я думаю, нормально. Не можу. А підніми руку. А де підсуха? Ой. Вот вам и объём на волосах. Блин, это смешно. Ой, господи. А ну-ка давай, я сейчас отойду, а ну-ка стой. Неинтересно просто. Ой, господи, ужас. Ти така накачана, прям реально. Буду винати машину. У мене плечі накачані. Подиви на мене. А як ти так зробила? Отак, наклони голову вперед, отак. Пупсі, коли познайомився в Тіндері? Що в Тюбі? Будеш що-то сьогодні, типа, у мене. Блянь, це в реалі смішно. Чого на лісничку
после качалки мышцы болят. Ну, что-то типа обеда. Да я уже брекеты сниму. Скільки тебе дивиться чоловік? У мене 247. Ого, диви, який в мене мозг великий. Фух, я вже не можу. Что за собака? Нет, убей такого. Ой, давай, давай. Давай, кеуху. Происходит. Я думаю... Ты немножко перекачалась. Грудь такая 10-го размера. Приходи. А ну-ка. А ну, сядь. Ой-ой-ой-ой. До себе. Прижми до себе отак руки. Ні, це так не виходить. Я не такий качок, як ти. А чо я такий? Я тут не влажу. Стой, стой. Стой, обери мікрофон. Обери мікрофон. Я должна була це записати. Я тупо не влажу в екран, блін. Бабанка. Бабанка. Понюню тебе. Сюда. Чё ж ты на кого батон крошишь, а? Ой, господи. Всё, я уже не могу. Всё, иди спать, короче. Перекус качка-чек. Протеинчик рот. А я вообще коньяк с колой пью. Реально? И виски с колой, точнее. Я один раз тільки в ефірі виходила, типа, на подпітку. І один раз единственный, і все. Покажи кінгуру, дивись кінгуру. Єбать. Дивись. Ні, ти так не побачиш. Я тебе зараз покажу без цього, без ефекту. Ти так не вмієш. Що? Дивись. У нас з тобою така різниця зараз. А ну-ка, зараз. Блін, після цього ефекту я кажусь якоюсь маленькою, блін. Дивись, отак. Ніхто не вміє так уміє тільки чо. Другайчик. Банки. Ну, нормально біцука, блін. Ну так, качаємося. Я спортзальчик же хожу. Ніхера себе. Ніхера себе, блін. Я нет. Четыре по пять раз в тыжный. Реально? Алло, thank you, George. Да так шо?
Короче, скажеш мені, коли 30-го числа, що там? Да. Ну, в мене, ж теж буде 30-го числа. Воно, типа, кожен місяць 30-го? Да. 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 Бо я не знала. У мене теж 30-го буде. Но... О, скажеш мені, напиши мені, скільки в тебе, ну, за от те відео вийшло, там, де мільйон. Там, де 6 мільйонів. Да. Окей, окей. Без проблем. Що? Ну, типа, примерно. Понимаю. Окей, хорошо. Все. Все, пока-пока. Давай. Давай, спокойной ночи. Да уже все. Уже все.